місяцем 2 хвилини і 5 секунд, повідомили астрономи зі спеціального табору обсерваторії на півночі Іраку. У Франції на вулиці Парижа вийшли десятки тисяч мешканців. Тут можна було спостерігати 99-відсоткове затемнення сонця. У Німеччині заважала щільна хмарність, тож фестиваль споглядання небесного явища для півмільйона глядачів перетворився на фестиваль пива, який так полюбляють німці. Сонце пробилося крізь хмари усього на кілька хвилин. А про те, що затемлення таке відбулося, туристи дізналися лише після того, як над Штутгартом на кілька хвилин запанувала темрява. У Туреччині туристи з багатьох країн завдяки чистому небу змогли отримати задоволення, спостерігаючи повне затемнення сонця у кількох містах країни. Турецький уряд вирішив випустити срібні монети, присвячені останньому затемненню сонця у цьому тисячолітті. Наступне ж науковці обіцяють не раніше 2010 року.